прокинулись від потужного вибуху. І підозра одразу стала, що, мабуть, якийсь теракт, тому що побачили воронку. Все, що на землі, дуже багато гаек отаких. Вони нові, не кручені, не що. І побачили, я побачив горловину, ну, як від 5-літрової фляги. І вона була така, видно, що паливно-мастильний якийсь матеріал. Через 2 години був другий вибух, приїхали якісь слідчі, чи хто, не знаю. І вони якраз проходили біля мусорного баку, і цей момент був другий вибух. Ну, яка нормальна людина покладе взривчатку в мусорний бак і по факту біля дому. Тобто це, хтось на щось розраховував 100%. Окна вибиті, мансардний цей фасад з будинку поломаний, вибитий, обшивка дому нема, забор території весь знесений, навіть бетонна огорожа, основа, вона повернута.